Дві російські ракети, понад 30 ушкоджених будинків. 5 з них належать ОСББ. І зараз там комунальники лагодять вікна. Вибухова хвиля зруйнувала десятки вікон. Вже замінили понад 80. Це і міжповерхові, і квартирні. Чиїм коштом ремонт і як він відбувається – далі в сюжеті. Десь о 8-18 жовтня поблизу цього будинку пролунало 2 вибухи. Місцеві згадують, трясли стіни, вікна та руки. Я спав в залі. Раздался первый взрыв, я выскочил сразу в коридор с женой, и ребенок тоже выскочил в коридор со своей комнаты. Вот. Ну, он за собой захлопнул дверь, вот эту, которая выдавила. И при втором взрыве, короче, ну, сильный был взрыв, да. Вот, услышали, что сыпятся стекла. Я приучил и своих всех, чтобы в окна не выглядывали, пока не пройдет тревога. У всіх під'їздах повилітали міжповерхові вікна – з 1 по 9. Вибухова хвиля зруйнувала вікна і в деяких квартирах. Пан Геннадій показує руйнування у своєму помешканні. Блоки, що ведуть на балкон, вже оновлені. Їх комунальники замінили через тиждень після вибуху. А ще дніпрянин ділиться лайфхаком, як вдалося зберегти інші вікна квартири. Я услышав, що треба ставити баклажки отак от, прикривати окна на відкритий режим. От, видите? И подставляют баклажки. Это, говорят, помогает при взрывной волне. Ну, так оно и случилось. Баклажка отлетела, открылось окно полностью. Эти окна остались целы. Відразу після закінчення тривоги голова правління зв'язалась з комунальниками. Зафіксували всі ушкодження по квартирам, по під'їздам. Ми це все оперативно зробили і подали заявку. У нас є група, всі почали реагувати, надсилати повідомлення і чули дзвін стекол. Ми почули дуже страшні вибухи. Це було дуже голосно, дрижало все, дрижало вікна, діти ховалися, всі ховалися, були налякані дуже. Заміри зробили того ж дня. Далі комунальники віддали замовлення на завод. У середньому на виготовлення потрібно тижні 2. Після цього вікна одразу замінюють. Ми можемо відновлювати пошкодження, які відносяться до тих, які безпосередньо були в проєкті будинку. Тобто, якщо постраждали лоджії, які засклили самостійно співвласники, і цього не було передбачено, на жаль, ми таке не можемо відновити. А той внутрішній, наприклад, балконний блок чи вікна, які відмежовують вулицю від квартири, ті повністю замінюються за рахунок міської ради. У цих 5 будинках ОСББ коштом міськради встановили 82 віконні блоки. Лада Донець, Олексій Кікоч, Open News. Телеканал відкритий.